Це кабак той, що на кашу. Ну, так як він зелений, він іде на корм животним, таким як кури. Розрубую вдоль на дві частини, от і пускай кури займаються полезним чим-то. А також кури займаються полезним поїданням білокочанної капусти. Ну, кушай, кушай, відвлекла тебе. Так усердно долбала головку капусти, а Лена прийшла тут відеосйомку веде. Передумала. Куриці, он спини голі, одівайтесь, уже октябрь місяць. Дівчата, що ви оце собі думаєте? А капуста і є тим фітонутрієнтом, тою растительною підкормкою для пера. Быстро переоперение. Ну, наші мінюхи некоторі ще не вділися, а некоторі, от я вам показую курочку міні-м'ясна, вже неї наросло красиве пір'я. Молоденьке, да? Ну ти не несеся, гребешок в тебе такий більш тускловатий. Ось так вони цю кочеришку обдалблюють, обдалблюють. І все, до основання. Запах, звісно, не із приятних. От. Ну і що виходить від предыдущого качана капусти? Все, це вони обдолбали, нічого тут вже знайти нормального нема. Це йде в компост, в яму, тобто, якщо в огороді буде растение у нас длительного срока, такие клубника на несколько лет, значит, в компостную яму для перегнивания идеально. Справа вот большой, огромный, это петух от помесных курей. Посередине беленькая, дуже красивая курочка, это брезгалка. Ой, о, брезгальце, французская курица. И также вам показываю петуха прошлогоднего мини-мясного палево-белохвоста. Тоже трошки сипе він перо з себе, хвоста нема, хвост потерявся. Мини-мясна курица. Це брезгальська курица. И рядом петух мини-мясный, тоже хвост теряется у него. Мини-мясные палевые белохвостые. Видно, у него уже там такие шпорики. Прошлогодний петушок. Ну, а це тетки такие огромные, большие, красивые брезгальские курицы. Їдять той корм, який я їм намішала. Зараз вириваю морковку і, ну, йде на переробку або на закваску, або там ми робимо ще ікру з синіх баклажан. Сині у нас пізно, ну, зріють іще. І також сині баклажани я квасю, так що морква у нас йде в переробку. І такий корм я, то, що є із зерносмісі, із сочних кормів тут морковка. Про корм я дуже багато розказую. Так, ну от, знайомляться наші курочки з кабаком. Це взагалі в активній фазі ліньки. Куриця взагалі некрасива, некрасива міні-м'ясна. Ну давай, вітамінізуйся. Це ви чули, зараз тільки що питався закукурікати міні-м'ясний петушок. Тиква вона є як і антигельмінтна, і печоночку хорошо птиці почисти, от іменно старої птиці. От. Ну і вітамінки. Кабак, тикву я теж люблю. Викльовує, викльовує. Взагалі-то кури люблять там, де є більше волокно, семена. Вони це все поїдають. Можна було б натерти на чортку з кашей, але з
каши давать я не буду. Будет это все разбросано. Пускай кашу едят вот так вот цельно. Это мини-мясный прокукуриков. Вирощує кабаки разных видов. Ну, это той кабак, який нам на кашу. Він льошкий, він храниться дуже довго. Показую вам, ребята, оце все в нього мякоть. Мякоть, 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 мякоть. І тільки тут в носику в нього є насіння. От дивіться, бачите? Цей кабак, він не зрівший. Поправляла бодиля. А ще де є маліну я виривала. Чуть-чуть. На хвостик ногой наступила и оторвался. Він бы все равно не вызрел. Сегодня уже 3 октября. Так что у нас такой желтый рыжий кабак набирает сахара. То мы его, я на кашу себе использую. И потом мы его будем сушить. Цукати в этом году делать не буду, так как в 2022 году був очень зашквалистый урожай по динях. Мы сделали сухофрукти из дині. Так что цукати кабака я делать не буду. Юки, прекрати. Так, несем ще цю добавку ще цим взрослым курям. Пахне ему кабак. Їж, їж. Ось так. Що, синок? Папин. Ось так. О, всі животні хочуть чиститься кабаком. Тобі дать? Тобі дать? Ну що я вам тут зараз? Надо ножа було взяти. Вам розрізати. Будете їсти? Фердінанд. Ні. Кусочки оторву. Ремик! Ну на, Фердинанд, ешь. На, Жанна. На. Ну все, ну. Ай, бог милый, як він хлопає в ладошки. Дай, каже Лена, мені кабака. А він каже, ти свиняча їда. У мене вон Фердин цей. Ремі як їсть. На. Тихо, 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 руки мне не покасай. На, ешь. Ешь, ешь, ешь. Фидя, ты не хочешь? Ну, нахер. Багато не дам тобі, бо ти мені дуже багато тоді помета накладеш. Він горіхи он їсть. Горіхи падають, вони оце щолкають, це смішне. Хай Бог милий, ну на. Ну, ти ж такий маленький, ти в два рази. Ну і що ти з ним будеш робити? Ну ламай собі кусок. Давай тобі зламай. Ой, боже мой. Виїдай, виїдай. Ой, кажи, як я люблю кабак. Він же ж полезний. Не зря собака його, бачите, їсть. Їж, їж. Кусочок я тобі. Відіб'ю, ладно, я тобі кусочок відіб'ю, то курям віддам. Щас, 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 щас. Фердинанд! Чи цей? Ремі! Ой, господи, хоч би ти мене не цапанув. Давай. Ой, ти я про курей хотіла розказати. Я ж про курей. Я тобі щас від другого відрубаю. Щас, щас, зайчик. Ну, щас. Ой, прям не віддає. Ну, давай відламай. Та підожди. Куда ты цупишь? Я тебе дам, сейчас, подожди. Ой. Ремі, давай отломаю. Подожди, Ремі, подожди, подожди. Боже, як ти трусишся. Хай Бог милує за тим кабаком. Ось вона тобі цілий кусок, їж. Ой. Фердинанд, Фердинанд, Фердинанд. Дай сюда. Не зісиш, він там завоняється. От ви мене відвлікаєте. Своїми угостила, так називається. Так ви... Ой, ти достану я.
А він же ж не з'їсть його тут. Де стоять і спортиться. Тому що він щось бере то, що комусь треба. Ой, господи. Це зараз буду ділити всім собакам. Що мала давати курям? Фух. Чолік, ти будеш їсти. Тільки ви создаєте мені. Хай Бог мені. Підожди! Чолі. Юки вже проса. На Хасана. На. Хто ще хоче? Все, хватить. А, ти вже там маламуриш. На. Хай би тобі багато не було. Вже тут сам обкусив шмат. Оце вже що є, отнесемо курям. Все, спасибо за внимание, називається. Нашу Лена тобі стільки кабаків. Тип-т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 ип. Їжте, що тут є. Їж. Ніхто в тебе не забирає. Їж. Їж, маленький, їж. Тебе пусти, щоб ти попався десь в полі надо, щоб ти попався. Не вистачає вітамін, звісно, на цепку. Всі то ходять на прогулки. Да, Хасан? Що? На. Наше. Срака морока. Це Юки маленькою. Ще десь в осінню, в ноябрі місяці ми забрали в городі Первомайські во дворах на Дзержинського. Люди розібрали там щінков, були темненькі, світленькі, а це геть беленька-беленька. А ми забрали цю Юки, да? Ай, ти хороша, вона така хороша дівчинка, умна-умна. Кушай. Ну, а цей кабак зараз віддамо геть другим курчатам. Ой! А ну, щоб ви не повибігали. О, ви предыдущий тут роздолбали, а? Поцокали. Правильно, кушайте. На, то я вам ще принесла. Ось будете їсти, дзьокати. Їжте. В кормушці той же самий корм. Цим же самим кормом кормляться і перепела. От так ставлю рішотку, тому що брізгальці, вони неугомонні дівки, розбрасують. Так, і тут мокра пшениця в кастрюлі. Хто захоче, то їсть. Оце вони розбрасують, потім соберуть. Петька. Цей кабак тоже повністю оце м'ясо. Тут в носику насіння. Огромний, большой кабак. Большущий. Вже все, ботву я собрала. Цей зелений, він не визріє, тоже скормить надо курям. Цей. Ну, не знаю, пускай буде, ще неділі дві. Визріє, теж. Тут в нього в носику семена. От. А сюди все повністю м'якоть. Тут теж зелений. Там є зрівший. Ну, на цьому місці просто кинула три сімечки. Думала, визріють кабаки, не визріють. Ежевика, 3 октября, ще есть трошечки. Так, ну и цей кабак. Скорее всего, что? Не знаю, будем бачить. Прогнозировать не буду. Это вот такой темный. Обходим вокруг ежевики.
Денься. Тут же у нас есть два кабака. Так. И тут вот. Ну, це сладкий. Це шикарный сладкий. Це зеленый. Зеленый. Тут есть сладкий. То зеленый. Вот так посадила. И потянулся по межі, чтобы до сусідки меньше тут было чагарників. Ну вот есть зеленый. Зеленый это будет корм для курей. Вот. И вот зеленый. И такие кабаки. Оцей тоже уже. Самое лучшее оцей. Він уже вызрее, сахару набере в зиму, він буде храниться. Це такий. Ну, не знаю, побачимо, що ми з ним зробимо. Їй запряталися. Дуже багато в маліні запрятались. Тоже може не вызреть. Ой, а цей трошки даже лопнув. От избытка влаги. Ну вот что, як дожди йдуть в сентябрі місяці, кабак лопає. Ну він цим своїм сахаром, своїм сиропом, він оце себе там залатає. Но все равно довго храниться він не буде. Вот. Такі вони аж мутненькі. Таким мухом. Не мухом, а такою мучкою. Ось такі кабаки. І в маліні у нас там. Вон жовтий гігант. Маліна сипеться, нема коли вибирати. Там теж отакі телепні здорові. Де висять, де лежать.